Тож ми продовжуємо програму Prime Analytica. З вами я, її ведучий Дмитро Василець. Цієї години зі мною у студії політолог Кирило Молчанов. Вітаю вас. Добрий вечір. Та правозахисник Володимир Чемерис. Вітаю вас. Добрий вечір. Сьогодні поговоримо про таке. Тет-а-тет з Путіним. Зеленський прокоментував пропозицію Назарбаєва. Україна наполягатиме на довгостроковому контракті з транзиту газу. Андрія Садового підозрюють у зловживанні владою. Президент Зеленський напередодні відвідав базу військово-морських сил України в Очакові. Зокрема, він оглянув кораблі ВМС «Нікополь», «Бердянськ» і «Яникапу», які повернула Російська Федерація. За словами президента, він дуже радий, що військові катери на місці, хоча на них частково відсутнє обладнання та озброєння. Але протягом 3 місяців катери будуть відремонтовані, сказав Зеленський. Також, відповідаючи на запитання журналістів про умови повернення, він сказав, що жодних «але» не було. Я домовився не на яких умовах, а просто по телефону про повернення наших моряків і повернення наших катерів. Я нічого ніде не підписував, нічого не нічого не обіцяв. Але мені здавалось, і нам всім здається, і не просто здається, ми знаємо, що ми праві в цій ситуації, тому наші хлопці повинні були повернутися. І я вдячен всім, хто це зробив. Ось і все. А нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Пане Володимире, як ви вважаєте, можна такі дії з боку Російської Федерації щодо повернення Україні кораблів оцінювати як гарне починання до нормандського формату, до зустрічі в нормандському форматі, для того, щоб там все ж таки зробити певний ривок в... для того, щоб на Донбасі вже найближчим часом був мир? Ну, я думаю, однозначно, це жест Путіна щодо Нормандської четвірки. Насправді, повернення як 3 кораблів, так і моряків мало відбутися ще влітку. Власне, одразу, принаймні, після парламентських виборів, після 21 липня. Тоді воно було де-факто зірвано, зокрема, тому що в Ізмаїлі було заарештовано російське судно, в результаті чого ми отримали купу заліза, але моряки ще деякий час, аж до 7 вересня, залишалися в Росії. Тобто, звичайно, існують якісь сили в Україні, які намагалися все це зірвати. І насправді це повернення не пов'язане з рішенням Міжнародного морського трибуналу, який на забезпечення, як у нас кажуть, на забезпечення позову постановив повернути кораблі, тому що прийшов дуже досить значний проміжок часу, та й по суті Зеленський от вчора підтвердив те, що ми чули, що це було прохання по телефону, власне кажучи. І насправді такі от жести з боку російського керівництва нашому президентові, вони вже не вперше відбуваються. Насправді це дійсно жест на підтримку Зеленського, де-факто. Ну, дивіться, за Порошенка моряків і кораблів було затримано, за Зеленського вони повернуті в Україні. Тобто це очевидно плюс для Зеленського. І це все, власне, такий знак про те, що, власне, всі сторони, і хотілося б в це вірити, налаштовані дійсно на конструктив того, що тих перемовин, які мають відбутися в Парижі 9 грудня. І якщо це так, а там найголовніша, звичайно, проблема, яка буде обговорена, це параметри майбутнього закону про особливості місцевого самоврядування в окремих районах Донбасу. І в тому числі, можливо, зустріч нормандської четвірці дасть можливість все-таки до наступного
етапу обміну всіх на всіх, а я знаю, що в принципі такий обмін уже готується. Якщо дійсно це буде конструктивні якісь розмови, то я думаю, що це ну дуже дуже добрий і дуже позитивний знак. Дякую, пане Кирило. Ви погоджуєтеся з тезами пана Володимира щодо цієї ситуації і чи можна сприймати такі дії з боку Російської Федерації як певні кроки на зустріч Україні? Безумовно, я б лише додав, що Росія робить кроки, які їм, по суті, нічого не вартують, так, і їм для цього не треба йти на якісь там складні рішення, так, на якісь розмови з суспільством, там, на якісь процесуальні дії. Тобто для них це можна було зробити, умовно кажучи, ще і 2 місяці назад, чи там півроку назад. Але а в Україні такі кроки сприймаються однозначно на ура, так, Зеленський це буде видавати як свою відмінність не тільки від Порошенка, а в принципі, ну, для підтримки свого високого рейтингу, оскільки ну, він такий у вас класичний президент-популіст, робить те, що подобається. Так, ось був запит на обмін, є обмін, був запит на зняття недоторканності, зняли, так, був запит на імпічмент, проголосували. Ось зараз повернули кораблі. Але будемо відверті, що ось подібні реверанси з боку Російської Федерації, я думаю, досить швидко завершаться, якщо в Парижі не буде якраз ключового прийнято, це загальної рамки по виконанні ось політичної частини мінських домовленостей. Тобто, коли, скажімо так, Порошенко був президентом, він як пояснював, ну ми то їх підписали, але в нас немає голосів в парламенті. Да? Ось там у нас парламент він такий мілітарний, обирався на хвилі там бойових дій. Наші партнери по коаліції Народний фронт взагалі не хочуть голосувати, тому нічого зробити не можемо. Вибачайте. Да, а у Зеленського є більшість. Так, і це розуміють партнери, та ж Франція, Німеччина. Є фракція Бойка, яка буде підтримувати, вже сказали, всі закони по Донбасу. І навіть якісь свої вже подавали ініціативи по амністії, по виборам. Тобто Зеленський не зможе сказати, що ми це не будемо виконувати. Тобто ну, він в нього немає такого люфту можливості. І тому я думаю, що якраз це буде ключове. Чи ось відбудеться те, про що, скажімо так, була ж інформація, вже якесь є навіть базове комюніке, яке там після зустрічі підпишуть, що чи буде воно містити якраз все, що є в мінських домовленостях, так, чи це якийсь буде, я не знаю, там умовний мирний план Зеленського, так, і про котрий ми нічого не знаємо. Тому я думаю, що якраз є багато надій, що дійсно буде просування, тому що безкінечність тривати не може. 31 грудня завершується дія старого закону про особливий статус, і потрібно або його продовжити, або щось нове пропонувати. Ну, тому я думаю, розв'язка вона близька, і я думаю, після цієї зустрічі стане більш-менш зрозуміло, що буде Зеленський, хоча б, ну, всі розуміємо, це буде досить, напевно, повільно, так, швидко нічого не буде відбуватися, чи буде він рухатися до миру, до реінтеграції реальної, так, на основі тих домовленостей ще, чи він, по суті, буде, як і Порошенко, саботувати цей процес і далі під будь-яким приводом. Тобто Зеленському вигідно цей процес саботувати, як розумієте? А це вже впирається в те, які він перед собою ставить цілі і хто його оточує. Так, якщо він хоче війти в історію як президент, який завершить ще й конфлікт, так і поверне територію, то вигідно. Але на шляху до цієї кінцевої цілі є багато проміжних, я думаю, буде, скажімо так, тактичних різних ловушок, так, буде несприйняття якоїсь частини, напевно, ось умовно. Так званої пасіонарної меншості, ви ж можете собі зрозуміти, що буде творитися у Верховній Раді та під стінами, коли реально буде голосуватися ось цей пакет мінських законів. Я думаю, це буде набагато складніше даватися, ніж розведення в Золотому. Якщо Зеленський готовий йти на відкрите протистояння хоча б із меншості, але з активною, то теоретично, я думаю, в нього є вся повнота, як я казав, влади і можливості для того, щоб за свою каденцію дійсно завершити цей конфлікт. А як з вашої точки зору, які ще може Росія зробити кроки на зустріч для того, щоб мирно врегулювати ситуацію на Донбасі? Ну, я думаю, ключова мрія і переговірна позиція Зеленського, щоб щось почати міняти у, скажімо так, послідовності виконання мінських домовленостей. Так, щоб там якимось чином, ще там якимось, я не знаю, дивом, так вмовити Росії, ось цей, скажімо так, або особливий статус зменшити в правах, так, або
Знову ж таки, повернутися до старої пісні, що там кордон треба, щоб спочатку контролювався, або там якась, я не знаю, там перехідна адміністрація, там, можливо, там перехідна юриспруденція діла, або там, там знову, я думаю, будуть пропонувати якихось або миротворців, або спостерігачів, там, чи ОБСЄ, чи НАТО, чи, я думаю, ООН. Тобто, я думаю, ну, будуть якось намагатися хоча б хоч якось красити ці кути, тому що, скажімо так, ну, досить складно буде Зеленському, скажімо так, ну, він постійно говорить, що ми там не підемо на це, а потім на це так різко піти, тому що, ну, треба працювати з громадською думкою. Це ключове, на мою думку, що не доробляє нова команда, вона просто не спілкується з суспільством. Так не пояснює, що ось так, це компроміси, але це ж можливість нам повернути наші території, а зараз ми, по суті, маємо ось таку собі відкриту фазу конфлікту, і кінця краю її не буде, якщо ми не зробимо якісь там кроки на зустріч. Дякую, пане Володимире. Як завжди, точки зору, на які ще кроки на зустріч може піти Російська Федерація для того, щоб прискорити мінський процес, мабуть, звільнення полонених на непідконтрольній території, чи які ще може дії? Ну, насправді найголовніше, щоб на зустріч виконанню домовленостей пішло керівництво України. Бо насправді є кілька ключових моментів, які не сприймаються Донбасом, власне кажучи, з чого і почалося протистояння. І, зокрема, вони полягають в тому, що в Україні існують низка обмежувальних законодавчих і нормативно-правових актів. Наприклад, закон, так званий закон про декомунізацію. Наприклад, ухвалений в інтересах виборчої кампанії колишнього президента так званий закон про українізацію. Наприклад, придушення громадянських прав і те, що у нас, ну, напевно, сотні людей знаходяться в місцях позбавлення волі тільки за те, що висловили свою точку зору, і ви це прекрасно знаєте, і те, що теперішня влада, по суті, продовжує ту саму політику, яка була, нещодавне, ну, рішення апеляційного суду про 12 років в харківському вченому Міхтіло-Гунову, просто свідчення про те, що та сама політика продовжується. От припинення цієї політики, і це був би, ну, не перший крок власне, повернення Донбасу в склад України і до припинення війни. І це не поступка кому-небудь, це потрібно нам, українцям. Бо ми 5 років жили от в такій атмосфері, в атмосфері певного і страху, і придушення громадянських прав. Якщо піти на це, створити демократичне правове поле, наприклад, скасувати заборону політичних партій. Як можна проводити вибори на Донбасі, коли у нас заборонена низка політичних партій, причому не просто політичних партій, а саме ті, які мають найбільшу підтримку в цих регіонах, то, без сумніву, ці вибори не можуть бути в такому випадку демократичні. От таке от, власне, ліквідація цих всіх заборонних актів, воно важливо в першу чергу України. Насправді, коли 73% проголосували за президента Зеленського, то в першу чергу проголосували, і всі це прекрасно розуміють, і по соціологічних опитуваннях, саме для того, щоб була припинена війна. Є там ті політичні сили, які отримали одна там 8%, одна 2%, давайте разом будемо говорити, 25%, так, як отримав Порошенко в другому турі, заявляючи, по суті, що його конкурент Зеленський, там мало не Путін собою являє. Насправді ці 73% сказали, що не просто, що вони обирають президента миру, а сказали тим 20 політичним силам, які програли, що вони більше не хочуть терпіти таку політику. Президент Зеленський замість того, щоб опиратися на ці, власне кажучи, 73%, надзвичайно велику більшість, говорить про те, що якісь проблеми можуть скласти там ці там 8% чи 2% там і так далі. Насправді ці політичні сили, хоча і являють собою, ну, та певною, як кажуть, от, як Кирило казав, пасіонарну
меншість, але все-таки пасіонарну. Насправді показали за часи цієї кампанії, яку вони називають «Ні капітуляції», що вони не можуть вийти на те, щоб суспільство їх масово підтримало, щоб ці акції, які сьогодні і завтра будуть, наприклад, щоб вони могли вилитися якісь серйозні акції протесту. І тому, власне кажучи, президент Зеленський має всі можливості саме опертися на ці 73%. Натомість він цього не робить, більше того, навіть робить кроки, які від нього багатьох людей відкидають. Ну, насправді президент Зеленський, попри все, так само представник великого капіталу, як і президент Порошенко. І ті його кроки, наприклад, кроки його уряду і його більшості у Верховній Раді, якраз не спрямовані на те, чого очікував виборці, обираючи президента Зеленського. Поруч з цим ці такі надзвичайно все-таки якісь кроки є, але дуже і дуже невпевнені кроки до миру. Ну, чого варта нещодавна заява там міністра закордонних справ, не кого-небудь, а міністра закордонних справ, що Україна може вийти із Мінського процесу. Перед цим подібна заява була керівництва фракції «Голос», яка якраз по суті і є партія війни про вихід з Мінського процесу. Так і Арахамія казав від такого тексту, нам потрібна зустріч в нормандському форматі, щоб вийти з Мінського процесу. Це ж нам була така думка, але вона не підтверджена була Зеленським. І от, пане Кирило, як ви вважаєте, тобто ключові розбіжності щодо вирішення йти по мінським перемовинам чи ні, вони стосуються щодо контролю за кордоном. Наприклад, з вашої точки зору, може піти Росія на те, щоб кордон з Російською Федерацією непідконтрольними територіями, наприклад, взяли під контроль ОБСЄ співробітники, таким чином нейтральна сторона, якій певним чином довіряє Україна і Російська Федерація? Розумієте, тут, знову ж таки, проблема, вона більш глобального характеру. Ось коли Арахамія каже про вихід з Мінських домовленостей, Прескайка каже про кіпрський сценарій, або про мілітаризацію економіки, а Зеленський каже про безальтернативність Мінську, то це буде дуже хитрий план якийсь, так? Постійно будете всіх в оману, роблячи такі взаємно виключаючі заяви. Або це, кожен думав, що або відсутність взагалі якогось плану єдиної політичної позиції. Тобто їх як такої нема. Ну, я так... Це дивлюсь збоку і розумію, що, ну, напевно, вони хочуть поїхати 9 числа в Париж і поговорити, так? Ось будуть якимось чином вмовляти ще на якісь поступки. Я послухав вчора і на вихідних там заяви президента Путіна, я так розумію, цей номер не вдасться. Так? І не факт, що Франція і Німеччина також будуть вмовляти Путіна там ще в чомусь поступитися. Вони вважають, що і не для цього Росія вимагала закріпити формулу Штайнмайера, а так хочемо, щоб потім, по суті, від неї відмовитися. І спочатку предоставити кордон, а потім проводити вибори. І, тобто, ну, мені, можливо, також не подобаються ці мінські домовленості, але вони є. Вони не просто так з'явилися. Вони були підписані, коли був, по суті, розгром на фронті. Так, і ось в тій ситуації так, керівництво України пішло на ці кроки. Потім ці кроки стали зафіксовані в документах ООН. І просто так з них спригнути, ну, буде, я думаю, ну, майже неможливо найближчим часом. Тому тут якраз ситуація така, що чи буде готовий Зеленський пояснювати українцям, що ось треба виконувати ці непопулярні кроки і це все приймати. Або, знову ж таки, ми побачимо якраз якийсь мухльош. Тобто, я особисто поки що до кінця не розумію, ось він кого намагається, так умовно кажучи, вести в оману. Вести в оману російську сторону, що ми начебто на все погоджуємося, а потім під час зустрічі будемо там казати, ну давайте, цей пункт нам не подобається, ми його не будемо виконувати, а цей подобається, будемо. Або він вводить в оману, умовно, право радикалів, так? Котрим розповідає кожного дня, що жодної зради не буде здачі національних інтересів. Але очевидно, що, я думаю, після 9 грудня стане зрозуміло, що взагалі ось ця підготовка, до чого вона призведе. Тому що постійно якраз, ну так, ось, маніпулювати не вдасться. І розв'язка, вона наступить вже наступного місяця. І тут добре підняли питання про Зеленського і ось пасивну більшість. Так, біда в тому, що якраз ось ця умовна меншість, вона, по суті, диктує політику вулиці. Так, і Зеленський нічого не може їй протиставити. Тобто ситуація така, що він навіть не може, ну, він, по суті, негласний лідер фракції переможця, партії переможця. Але вони просто не робили практичних кроків, щоб
Ні, так, їх так, вибачте, підтримала у партії, вулиця. У партії повинен бути, якщо, наприклад, якийсь актив партійний. Чого не можете вивести людей на підтримку президента, якийсь там марш миру влаштувати, так? Ну, у вас купа мажоритарників, вони повинні їхати по своїм округам, розповідати, що немає жодної зради там ні в формулі Штайнмайера, ні в, там, в тих перемовинах. Mm. Просто якраз біда в тому, що жодне не ведеться якраз підготовка до формування громадської думки в цьому напрямі, а відповідно такі політики, там, як Білецький, Порошенко, вони самі цей вакуум заповнюють своєю абсолютно інколи маніпулятивною точкою зору щодо цих процесів. Дякую, дякую, і йдемо далі. Президент України Володимир Зеленський прокоментував пропозицію першого президента Казахстану Нурсултана Назарбаєва щодо організації його зустрічі з російським колегою Володимиром Путіним. Давайте послухаємо президента. Так, у нас була з ним зустріч. Ми зустрічались, говорили про різні речі. Він мені сказав, я знаю, як була надрукована його теза, а в реальності звучало воно так. Він сказав, що мені здається, щоб у вас з'явились відносини з Росією, в цілому вам потрібна зустріч тет-а-тет. Я йому сказав, що заради миру на Донбасі і повернення наших територій я готов до будь-яких форматів. Ось що я сказав, не виключаючи наш головний формат, і всі це розуміють, формат нормандський. Ось і все. Нагадую, 12 листопада стало відомо, що Нурсултан Назарбаєв пропонує організувати зустріч Зеленського і Путіна. Пізніше у Казахстані пояснили, що ініціатива Назарбаєва не мала на меті замінити нормандський формат. А нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Пане Володимире, як ви вважаєте, така ініціатива Назарбаєва, як її можна розуміти? Тобто, якась ідея протистояння, перехопити мирну ініціативу і отримати якимось чином політичні бали на міжнародній арені, наприклад, які зараз отримує пан Лукашенко, проводячи переговори у Мінську? Так, ну я перед тим все-таки пару слів скажу про власне мітинги на вулиці, тому що власне займаюся предметно свободою зібрань в Україні. Насправді протягом останніх 5 років провести будь-яку акцію з певною тематикою, зокрема акції за мир, зокрема акції антифашистські, акції ЛГБТ і так далі, практично неможливо. Якщо вони проводяться, то, як правило, при нападі власне цих представників ультраправих при бездіяльності або при абсолютній підтримці з боку поліції. Це абсолютно в силах теперішній владі, тому що представники, власне, СБУ, ну, їм там міністр внутрішніх справ декларує на свою підтримку президенту, зробити можливість проведення мирних акцій за мир цілком можливо. Якби такі умови були створені, і люди би змогли подолати, власне кажучи, той страх, я думаю, що ці акції були б достатньо великими. І принаймні хоча б припинити державне фінансування цих ультраправих організацій, бо воно є і з боку Міністерства внутрішніх справ, і з боку там Міністерства молоді і спорту. Відносно ініціативи Назарбаєва. Назарбаєва зараз посада називається в Казахстані не президент, а Єлбаса. Да? Ну, насправді це дуже-дуже велика людина ще вища, ніж президент. І насправді його ініціатива однозначно пов'язана з тим, що він хоче перебрати на себе такий певний регіональний вплив і там певні лаври миротворця, щоб до своєї посади Єлбаса додати ще там, такі, я не знаю, там, великі. Наприклад, щодо переговорів Турції і Росії. Так, дуже багато, там, так, він дуже багато певно, є. Це робить. Але, з іншого боку, насправді, чи там Путіну, Зеленському, Макрону, тим паче, важливо, щоб це був саме Назарбаєв, а не, скажімо, Лукашенко. Я думаю, що не важливо. Більше того, вже з'явилася інформація, що в Парижі, попри зустрічі на чотирьох
може відбутися зустріч на двох, власне кажучи, особиста зустріч між Путіним і Зеленським. Я думаю, що це більш ймовірна ініціатива, ніж зустріч там в місті, яке називається Нур-Султан тепер, да, Астана колишня. Це, я думаю, що ця зустріч з Путіним і Зеленським може відбутися саме в Парижі під час зустрічі Нормандської четвірки. Дякую, пане Кирило. Як ви вважаєте, така ініціатива з боку Нурсултана Назарбаєва, як її зрозуміти, і чи це якась координована політична акція, чи це просто ініціатива просто дуже авторитетної у Казахстані людини? Я думаю, просто хоче дійсно перебити ось цей майданчик у Лукашенка, так, оскільки при ньому Казахстан став там, по суті, другою економікою в СНД, і йому хотілося б, напевно, ще якось вийти в історію, як там людина, яка змогла вирішити якийсь там міжнародний конфлікт. Так, тобто це підвищує статус держави там, до геополітичної. Але я би це сприймав як план Б. Якщо провалиться зустріч в Парижі, якщо нам не буде якогось чогось суттєвого прогресу, так, так, не буде виконано там ось ще передумов, то це може бути як план Б, тому що якщо це зустріч, умовно, скажімо, там, без Франції, Німеччини, це вже не нормандський формат, відповідно, і не мінський формат, і відповідно, жодних передумов до зустрічі не потрібно. В Росії це, напевно, було вигнано лише з одної точки зору. Тому що можна було підняти питання, котрі не входять в мінський пакет. Ну, наприклад, питання транзиту газу, котре досить гостро стоїть. До речі. І в такому форматі його можна спокійно підняти, тому що це не стосується ні Нормандії, ні Донбасу, відповідно можна обговорити що завгодно. Так? І я би не виключав, що якщо ось буде провалений саміт в Парижі, так, і не буде якоїсь ясності, якщо буде або демарш української сторони, або неспроможність до реального якогось покрокового плану дій далі, то можливо, як план Б там, на місяць там, на лютий, на березень, таке може і відбутися. Але, знову ж таки, я би це не сприймав як ви знаєте, як ключ до вирішення проблеми в принципі. Угу. Зрозуміло. І йдемо далі. Україна влаштовує укладення лише довгострокового контракту на транзит російського газу до Європи, якому прописано взаємовигідні для всіх сторін умови. Про це заявив прем'єр-міністр Олексій Гончарук, коментуючи пропозицію «Газпрому» про продовження транзиту з Україною газу на рік. Україна влаштовує довгостроковий контракт, який забезпечує працездатність, з одного боку, повноцінне використання нашої газотранспортної системи, друге, енергетичну безпеку в України, власне, і Європи, тому що ми постійно наполягали на тому, що транзит через Україну газу з Росії до Європейського Союзу – це один з важливих факторів енергетичної безпеки в Європі. Пане Володимире, як ви вважаєте, все ж таки така пропозиція прем'єр-міністра чи позиція прем'єр-міністра, яким чином цей процес можна вирішити? І якщо все ж таки Російська Федерація не піде на зустріч пану Гончаруку, що буде далі? Ну, насправді складається таке враження, що наша політика щодо газу і щодо транспортування газу визначається швидше визначається не в офісі президента і навіть швидше не в будинку Кабінету міністрів на Грушевського, а визначається керівництвом Нафтогазу, панами Коболєвим і Вітренком. І вони, наприклад, дуже багато заявили ініціатив, які ніяким чином не були прокоментовані в Офісі Президента. І, зокрема, це їхня думка була про те, що на зустрічі в нормандському форматі питання газу не розглядати. Вони ведуть свої певні переговори з російським «Газпромом», і ці переговори навіть тристоронні, які ведуться в Брюсселі за участю представників Єврокомісії, вони поки що не дали
не дали ніяких результатів. Між тим, проблема, яка може виникнути з 1 січня 2020 року, коли припиниться контракт про постачання, про транспортування російського газу в Європі, воно може скласти, зробити серйозні наслідки як для України, так і для Європи. Наприклад, заява керівництва «Нафтогазу», що у нас закачана там рекордна кількість газу в наші газосховища, насправді викликає дуже великий скепсис, тому що при відсутності транспортування газу, якщо не буде продовжений контракт, не буде ніякого іншого контракту, то для того, щоб підняти і поширити по трубах той газ, який є в сховищах, необхідно створити тиск якийсь в трубах, тобто необхідно, щоб там був технічний газ. Тобто, чи до кінця розуміють ці люди, що вони, власне, хочуть, які будуть наслідки для газопостачання в Україні, невідомо. Але Європа прекрасно пам'ятає ту кризу, яка була на початку 2009 року, коли через політичні мотиви, власне, через протистояння, тоді президентом у нас був Ющенко, якраз Європа не отримувала якийсь певний час газу. Зараз «Північний поток-2», його запуск відкладається певною мірою. Я абсолютно певен, що він буде запущений, але зараз там… «Леспром» звучать різні заяви. Там є тиск Сполучених Штатів Америки, яка хоче в Європі надавати свій дорожчий скраплений газ. Але Європа розуміє, що вона може опинитися знову в такій самій кризі. Тому я так думаю, що буде наполягання і від панів Макрона і Меркель, щоб газове питання в тому числі розглядалося на зустрічі в Нормандській четвірці. І там, власне, позиція, яку займе президент Зеленський щодо цього питання, власне, буде вирішальна. Я думаю, що все-таки в інтересах і України, і Європи, щоб була зараз принаймні продовжений контракт, принаймні на рік. Я думаю, що «Нафтогаз» змушений буде на це піти, принаймні під тиском Європи. Дякую. Пане Кириле, як ви вважаєте, чисто фізично може Україна обмежити все ж таки російський газ до Європи і не продовжувати цей контракт? І може фізично «Газпром», наприклад, обійти Україну за допомогою «Північного потоку-1», «2» і «Турецького потоку»? Там вони поки що, навіть якщо добудують цей «Північний потік-2», його добудують, тому що Данія аж на наступний день після феєричних перемовин Коболєва в Брюсселі видала дозвіл зразу. Тому це було вже, я думаю, рішення воно прогнозоване. Просто там потрібен час, щоб його там сертифікувати, згідно енергопакету європейського, ввести в експлуатацію, закачати технічний газ. Казали, що десь на осінь наступного року вони зможуть на повну потужність запрацювати ці всі газопроводи. Відповідно, ситуація важка. Так, Україна може перекрити вентиль. У нас ж також є кран. Але тут дійсно буде проблема, що маючи навіть цих 20 з копійками мільйонів кубометрів газу, що нам вистачить на опалювальний сезон, як їх в реверсному режимі подавати. Неможливо одночасно буде і в реверсному, і в аверсному. Тому треба вже буде визначатися. Ми або перекриваємо потік, але тоді треба бути очевидно, що 3 мільярди щороку, що ми отримаємо від транзиту, ми вже не отримаємо. А це величезні суми коштів. Ми там за трохи менші суми б'ємося в Стокгольмі, в арбітражу вже не один рік. І зараз в апеляції. Це перше. А друга ситуація полягає в тому, що при Коболєву, я думаю, нічого підписано не буде в принципі. Тобто він агент, як на мене, якихось не національних інтересів України, а виключно лобіст, скажімо, тих американських бізнесменів, що хочуть поставляти скраплений газ і в Європу, і в Україну, до речі. Тобто це ж просувається там ідея, щоб через Польщу також отримувати цей американський газ. Тридорого. Тому, я думаю, він буде зривати будь-які домовленості. І він, в принципі, не зацікавлений ні в чому. А як ви вважаєте? Тобто, якщо не домовляться, якщо все ж таки Україна перекриє вентиль, логічно ціни на газ почнуть рости вгору. І вони і в світі будуть рости. І тоді, я так розумію, що газ з Америки скраплений, він по ціні буде десь приблизно прийнятний. Як це зрозуміти? Тобто і це, можливо, ціль цих переговорів? Там ще проблема в тому, що в них немає стільки танкерів, щоб повністю замінити російський газ. Це також технічно неможливо. Але ситуація тут… Тут є, до речі, третій варіант. Багато експертів з енергетики кажуть, що ось той закон про анбандлінг, який нас прийняли, це ось про розподіл
так, компанії, що добувають газ, що його транспортують і що продають населенню. Що там, згідно з європейських директив, якщо немає контракту, то просто всі ці потужності виставляються на аукціон і просто там на якихось разових торгах так Росія буде продовжувати поставляти цей газ в Європу, транзитувати. Але там, ну, зрозуміло, що тариф буде дорожче на транспортування. Тобто є варіанти, що взагалі без контракту він продовжиться. Є варіант, що продовжиться нинішній контракт на якийсь час. Ну, я думаю, в ідеалі для України, як каже Гончарук, довгостроковий, але ну, досить складно буде в довгостроковому контракті закріпити ось хоча б ці 60-70 мільярдів, які є на зараз. Тобто ця сума, напевно, цифра буде менша. Ну, і тут, знову ж таки, складність ситуації полягає в тому, що це все ще й буде бити по кишені рядових українців. Тому що ми ж після реформи, як платимо? У нас в платіжці так, одна стрічка про тариф на газ, а друга тариф на транспортування. Угу. І ось тариф на транспортування невідомо, який буде з 1 січня. Тому що якщо ну, там, газове сховище десь там на західному кордоні, треба поставляти газ кудись під Донецьк, то відповідно за це заплатить споживач. І я думаю, що ситуація якраз ну, тут для Зеленського погана, тому що він же ж буде нести відповідальність за всі ці дії. І по зростанню тарифів, які вже виросли на 15% в цьому місці, наступному на 20% виростуть. Дякую. І у нас є телефонний дзвінок у студії від нашого телеглядача. Вітаємо вас, ви в ефірі. Алло, доброго вечора. Доброго вечора, вітаю вас. Реформи в головах українців. У мене таке питання. От чи піде пан Зеленський на перейняття досвіду Арабських Еміратів, в яких теж сказано по Конституції, що надра належить народу. І шейхи арабські діляться з народом. Чи з українцями будуть ділитися за бурштин, за нафту, за газ? І взагалі націоналізація Дякую, зрозуміло питання. Пане Володимире, як ви вважаєте, чи може піти Зеленський на те, щоб надра якось все ж таки дохід цих тем, вони йшли до кишень кожного громадянина України? Ну, можливо це в Україні реалізувати чи при монобільшості в парламенті? Ну, без сумніву, це можливо. Я хочу наголосити, наприклад, що у нас конституційна норма полягає в тому, що написано буквально, земля її надра є об'єктом власності українського народу. І з цього треба виходити. Наприклад, у нас чомусь замість того, щоб продавати власність народу ну, по власне собівартості плюс транспортування, чомусь вводяться там, скажімо, ринкові так звані ціни на газ і так далі, і так далі. Зараз ініціатива продати землю. Піти на це, ну, наприклад, винести на референдум не питання, як пропонує Зеленський через до 24-го року про те, чи можна продавати землю іноземцям, а винести просто питання, спитати у власника, тобто в українського народу. Перше питання, чи ви за те, щоб земля була в приватній власності, її можна було продавати? І друге питання, чи ви за те, щоб земля була загальнонаціональної власності, її можна продавати? Я абсолютно певен в результаті цього референдуму. Якщо б президент Зеленський так спитав, то ми б могли б це реалізувати. Але, знову-таки повторюся, і новий президент, як і попередній, скажімо, всі попередні, так і наша більшість у Верховній Раді і уряд, який сформований в саме представників, ну, скажімо так, грантових структур і, по суті, представники такої неоліберальної політики під керівництвом МВФ. То, от, власне, з цих міркувань ця влада на такі варіанти не піде, на мою думку. Дякую. Пане Кирило, як ви вважаєте, чи можливо все ж таки дохід від надр розподіляти між українцями? Це, до речі, прописано в передвиборній програмі Зеленського. Я її недавно перечитував. Там написано «Запровадити економічний паспорт українця, щоб ось прибуток від надр, так, бурштин, там, відповідно, нафта, газ, щоб все на якийсь там окремий рахунок кожного українця капало». Ну, я так розумію, що це від цього вже відмовилося просто. І реально ну, очікувати щось такого, напевно, в сучасних умовах
Ну, абсолютно це буде фантастично. Це і залишиться предвиборною обіцянкою, як то кажуть. Угу. А як ви вважаєте, якщо ми повернемося все ж таки до питання транспортування газу, ми ж розуміємо, що Північний потік-2 все одно запустять, це питання часу. І Україна втратить дуже великі кошти на транспорті російського газу до Європи. Тобто ці ж кошти потрібно десь буде взяти, бо вони раніше йшли в бюджет, а зараз в бюджеті України буде велика діра. Ну, 3 мільярди сума, тобто, така орієнтовна. Яким чином і звідки в Україні потрібно взяти ці кошти, щоб закрити цю діру в бюджеті? І яким чином це може впливати на економіку України, отака діра в 3 мільярди? Не буде обіцяних там Гончаруком 5-7 зростання на рік, значить, не буде ось відповідно зростання ВВП. Там. Я переймаюсь просто, щоб не було мінус 5-7. Ну, може бути мінус 1-2, може бути, ну, ось від загального ВВП, якщо не буде цих 3 мільярдів. Але це, ми ж розуміємо, що це, скоріше, поки що, ну, поки до 1 січня час, це такий елемент шантажу ще однією і іншою стороною йде, так? Тобто Гончарук постійно взиває до наших західних партнерів, що там це транзит через Україну, це там елемент енергетичної безпеки Європи. Абсолютно не зрозуміло, в чому суть цієї формулювання, так? Тому що їм, як, скажімо, покупцю, споживачу абсолютно байдуже, чи буде там якась додаткова ще транзитер в виді України, чи не буде, тому що все одно то газ йде з Росії. Так? Тому це, я не знаю, на яку аудиторію ці аргументи налаштовані, але у нас яким чином замінити це? Ну, Коболєв, значить, не буде отримувати ще й свої премії. Тобто, тут, я думаю, це що... Це не факт. Ну, або вони взагалі не вірять, що це відбудеться. Тобто, що... Завершиться, як було там при першому прем'єрстві Тимошенко, да? Що там 1 січня тиск впаде в трубі, а там через 2 чи, здається, 3 тижні там буде політичне рішення, буде якийсь договір і все продовжиться і далі. Ну, я думаю, тому що, в принципі, так спокійно про це каже керівництво і Нафтогазу, і уряду, що вони самі, здається, не вірять в подібні, скажімо так, результат, що це може бути раз і назавжди. Тому що тоді це буде катастрофа, так, це і втрата грошей, це і неможливість нормального використання реверсу, і відповідно, ну, і сама труба, вона прийде в негідність за досить короткий час, якщо не буде її експлуатації. Дякую, пане Володимире. Як ви вважаєте, звідки в Україні взяти оці 2-3 мільярди доларів, які зараз Росія платить за транспортування російського газу до Європи? Тобто, які соціальні програми, які пункти бюджету України, вони потраплять під удар, в першу чергу, з вашої точки зору? Ну, які пункти потраплять під удар? Ну, це очевидно, це в першу чергу соціальні пункти, це ми бачимо по, власне, бюджету, який на наступний рік ухвалений. Ми бачимо там, ну, наприклад, там зменшення на 8 мільярдів гривень фінансування субсидій. Ми бачимо, що якщо підняття там якихось інших соціальних програм, то практично на рівень інфляції, заяви міністрів про фактичне продовження там скорочення медичних закладів і там скорочення бюджетних освітніх закладів, все це вже, ну, де-факто закладених. Звідки можна взяти гроші? Ну, в першу чергу, взагалі гроші в бюджет і беруться в першу чергу з виробництва, яке у нас, ну, практично Україна з початком так званих реформ там і там ринкових, як їх називають, неоліберальних, фактично Україна деіндустріалізується, і якщо у нас свого часу було 52 мільйони мешканців, які могли отримати роботу і отримати прибуток з нашої землі, з нашого виробництва, зараз офіційно там 42 мільйони, де-факто, напевно, менше, тому що багато живуть за межами України, і ми не можемо забезпечити бюджет на ту безплатну і доступну освіту, медицину, яка була. Тільки з цього може бути. Якщо буде продовжуватись та ж сама політика, от зараз, наприклад, знову-таки проголошена тотальна вже приватизація, то саме цих моментів не буде. Але інше питання, от дійсно, якщо, звичайно, Північний поток-2 буде добудований, і він буде зроблений тому, що Європа, в першу чергу Німеччина,
Німеччина прекрасно розуміє, що це не залежність від там, Росії, тому що, в принципі, все одно газ то російський. Це диверсифікація постачання газу в Європу. Це те, вони роблять, що Україна не зробила за всі ці роки. І вони якраз зацікавлені в тому, щоб ці надходження були і з півночі, і з півдня через Турецький потік, і через Україну. І, власне кажучи, тому що вони тоді будуть більш незалежні, і в першу чергу незалежні від Сполучених Штатів, які хоче нав'язати їм свій там скраплений газ. Ну і незалежні газ. Від ціни транспорту газу, який да. може диктувати Україна. Норвезький газ, там дорожче, тим паче він вичерпується там і так далі. Тобто це проблема. От я думаю, що для України в першу чергу теж було би важливо, щоб все-таки цей транзит зберігся, хай на меншому рівні, але все-таки зберігся, і ми не втратили 3 мільярди, а принаймні мали, ну я не знаю, скільки, там, хоча б мільярд з того. І взагалі Україна може отримати достатньо коштів, тому що якщо вона буде транзитною країною, це унікальне положення, скажімо, між там Росією і Європою. Потрібен мир. Так, для цього потрібен мир і інша політика. І от тоді би ми не ставили питання про те, де взяти ті 3 мільярди. Дякую, у нас є дзвінок від нашого телеглядача. Вітаємо вас, ви в ефірі. Доброго вечора, Степан Левада, Кобиляк. Вітаю. Запитання таке. З огляду на те, що йде зменшення населення і збільшення зелених технологій, на думку експертів, наскільки зменшиться споживання газу в Україні на найближчі роки? І друге. От я от із Полтавщини, Полтавщина ж є не тільки духовною столицею України, а й нафтогазовою столицею. Більш того, столицею світових запасів чорноземів. Я вже не кажу про водно-річковий басейн моєї землі. І ступінь освіченості моїх земляків з огляду на 2-3 дипломи за пазухою. Розкажіть мені, будь ласка, чи правий був Солженіцин, який говорив, що від освіти розуму не додається? І хто ж нас в дурні пошив при таких багатствах? Зрозуміло, пане Кирило, як ви можете відповісти? Ну, споживання воно вже впало. Якщо ми повернемося до того контракту 10-річної давнини, так, котрий закінчиться 1 січня, там, по принципу, купуй або плати, здається, 48 мільярдів на рік треба було купувати. У нас за минулий рік споживання населення десь 17 чи 18, десь так. Ось, де за рахунок, про що, що впала промисловість, а по-друге, так, і ще й багато населення, тому що не можуть оплачувати високий газ, почали ставити різні котли, там твердотоп, паливні і так далі. Тому його споживання падає якраз з року в рік. І, відповідно, якщо вже так соціально справедливо було б, то нам власного газу видобутку вистачає на забезпечення потреб населення. А я вам хочу сказати, що державна компанія «Укргазвидобування», вона там фінзвіт друкувала в минулому році, там собівартість його видобутку 1 гривня 10 копійок. Нам чомусь цей газ не продається. Нам зараз по 6 з копійками продають. Тобто є це всі надприбутки, котрі отримує у нас «Нафтогаз». Так, і відповідно потім Коболєв висилає мамі премії. Тому тут треба рухатися шляхом того, щоб позбавити «Нафтогаз» можливості мати надприбутки на власних громадянах, так, і демонструвати, що в них там така капіталізація йде з року в рік, ну, що вони скоро там Microsoft дожинуть. І врешті-решт тоді можна і знижувати тарифи. Ну а якщо рухатися шляхом курсу, котрий зараз є, ну, то тарифи будуть тільки рости. Так, тому що взимку і ціни світові на газ вищі, і знову ж таки питання транспортування, і питання, скажімо, втрати грошей від транзиту, і там багато питань буде, і треба ж цю трубу модернізувати колись. Я, до речі, не виключаю, що можливо, як знову ж таки, одним з варіантів буде повернення до старої доброї теми з консорціумом, так? Що там європейці, якісь там частково їх капітал війде там, або в концесію, так? І цієї труби магістральної, щоб гарантувати, що буде надійний транспортер України. Ось я би не вирішив, можливо, і такого кульбіту. Так, просто біда в тому, що років 15 назад за неї можна було отримати там десятки мільярдів доларів, та? А зараз це вже буде сума значно менша. Ну і американці теж втратять вплив на формування ціни і спекулювання на цьому питанні. Ну так, а це питання, хто чиї інтереси відстоює керівництво держави зараз. Дякую, і йдемо далі до інших тем.
Спеціалізована антикорупційна прокуратура оголосила підозру меру Львова Андрію Садовому. Про це він сам розповів у Фейсбук. За словами Садового, його підозрюють у зловживанні владою через те, що у 2015 році Львів продав 23 гектари землі інвестиційній компанії «Сітіпіск» під будівництво індустріального парку. Місто отримало за це 54 мільйони гривень. Але, як каже Андрій Садовий, почалося блокування з усіх боків. За інформацією видання «Українська правда», Андрій Садовий продав спірну земельну ділянку. На той момент не були визначені межі міста Львів і села Рясне-Руське. Тобто виглядає так, що землю під парк мер продав в області, а не в місті, пише видання з посиланням на власне джерело. Було поле, де корови паслися. На цьому полі компанія має збудувати індустріальний парк. Починаючи з 15-го, 16-го і далі, блокування зі всіх сторін на рівні влади державної, генеральної прокуратури. За той час компанія СІТІПІ збудувала парки в Румунії, в інших країн. Третій по об'єму в Європі інвестор, який інвестує в промислове майно. Вони мають намір збудувати тут у Львові 3000 нових робочих місць. З того часу, з 2016 року, прокурори їздять, досліджують, земля стоїть. Спеціалізована антикорупційна прокуратура вже звернулася з клопотанням до Вищого антикорупційного суду щодо обрання запобіжного заходу меру Львова. Прокурори не наполягають на арешті Садового, утім просять про заставу у 50 мільйонів гривень. Пане Володимире, як ви вважаєте, це ситуація, яка пов'язана з тими самими посадками, які обіцяв Зеленський, чи це все ж таки така справа, що хоч якось наблизити ситуацію, коли топ-чиновники попередньої влади, якимось чином, щоб притягати їх до відповідальності? Як це зрозуміти, такі от дії? Ну, я би в даному випадку поки що не оцінював відкриття справи щодо Садового з політичних міркувань, тобто наскільки це було б вигідно, ну, скажімо так, представникам нової влади, зеленої влади, так би мовити, хоча вони там намагаються підібрати під себе повністю силові структури, мається на увазі Генпрокуратури, СБУ і Державне бюро розслідувань, і суди навіть, то я поки що не бачу там великого політичного міркування відносно Садового. Його політична сила з тріском програла попередні вибори. Ну, можливо, там робити йому якісь завади для того, щоб він висувався наступний раз мером Львова. Хотів би сказати, ну, скажімо, такої певної по суті. Справді, таких проблем, коли, скажімо, різні, скажімо, місто і села, в першу чергу очільники міст і сіл конкурують за землю. Коли починаються певні суперечки, тому що земля – це дуже важливий ресурс, який, ну, але знаючи, в принципі, політику Андрія Івановича в Львові, де, в принципі, з самого початку йшлося про те, що все продати, отримати вигоду, цілком можливо, що, ну, бо представники, скажімо, того ж самого села Ряснуга кажуть, що там, по суті, ця земля була в користуванні. Була в користуванні села і користування селян, тобто незаконно. І я думаю, це треба врешті-решт дослідити і зробити якийсь висновок з того, що відбулося. Дякую. А як з вашої точки зору, що трапилося в цій ситуації, як зрозуміти справу, яка, по суті, не має якогось кримінального продовження? Ні, вона може і буде мати, але, як показує досвід, у нас абсолютно всі політичні справи, вони або розвалюються, або розсипаються, або, в принципі, виключно для того, щоб тримати на гачку людину. Вже навіть міру запобіжного заходу офіційно сказали, що вони не будуть наполягати на цьому. Ну, я, чесно кажучи, як це буде пояснювати прокурор в суді, це не так вже важливо. Проблема в тому, що у нас абсолютно розвалена правоохоронна система. Навіть та, яка була створена декілька років назад. Всі ці САП, НАБУ і ДБР, вони абсолютно є юридичної точки зору імпотентні. Вони не спроможні зробити нічого. Так? І тому кожен більш-менш вдалий політик це навпаки використовує як свій хліб для піару, для того, щоб виступити в ролі жертви, щоб дійсно якісь бонуси у своїй громаді збирати, у своїх виборців.
Я дуже скептично ставлюся, що щось може змінитися. Я вже не кажу про те, що той антикорупційний суд, про який нам на один рік розповідали, що ось це буде така панацея, коли він запрацює. Ну так я подивився декілька його рішень, там, по Насірову, по, скажімо так, іншим поплічникам колишньої влади. Ну так він виносить такі ж самі рішення, навіть і менші застави, ніж той же Солом'янський суд. Да? Тобто навіщо було його взагалі створювати? Нічого такого фантастичного не робить. Тому... Я думаю, тут ще і пов'язано з тим, що ось так, як гарячі пиріжки, роздаються підозри, тому що Зеленський ж обіцяв там, до 1 листопада там дедлайн, він буде там перевіряти, як там виконується його завдання по правоохоронцям. Mm-hmm. Да? А по трубі, наскільки я знаю, на наступному тижні в Раді взагалі будуть питати, голосувати за зміну до закону про ДБР, щоб його позбавити посади. Тому він намагається якимось чином демонструвати лояльність, і там і Порошенко вже підозру видає. Тобто, ну, я думаю, це, на жаль, завершиться лише таким превентивним шоу. Пане Володимире, як ви вважаєте, все ж таки, чи може, по суті, працювати антикорупційні органи, якщо все одно у нас в корупціонери мають по закону право на заставу? Тобто їх не можуть безапеляційно тримати у в'язниці. Бачите, після, власне, Майдану ми пішли... Так, дуже коротко, у нас хвилина до кінця ефіру. Не екстенсивним шляхом боротьби з корупцією, а екстенсивним, тобто створення все нових і нових органів. Причому ці нові органи, вони уявляються різними угрупованнями при владі, як інструменти впливу на політику і боротьби з конкурентами. І тому ми бачимо цю імпотентність наших антикорупційних органів, які більше не з корупцією борються, а між собою. Представникам нової влади, які хочуть просто взяти під свій контроль ці антикорупційні органи, вони насправді не бачать, щоб тут був змінений власне підход до боротьби. Угу. Тобто це знову-таки будуть являтися просто як інструменти влади для своїх цілей. А з-за кордону буде вплив на наші правоохоронні органи з вашої точки зору? Він є і є, по суті, визначальний. Тому що ми бачили і заяви колишнього посла Сполучених Штатів Америки, що там типу Ситника не чіпаєте, Холодницького чіпаєте, того не можна чіпати, того можна. Це є вирішальний привід. Так, і, на жаль, час нашого ефіру доходить до кінця. Дякую за розмову. Цієї години зі мною у студії були Кирило Мочанов та Володимир Чемериз. Не перемикайтесь, продовжимо за коротку паузу.